Це згодом були книжкові форуми у невеликих містах інших регіонів України. Та найпершим 10 років тому став Миколаїв на Львівщині. Тут лише одна людина, Любов Хомчак, наважилася провести у райцентрі потужну книжкову толоку. Важко назвати українського письменника, який би тут не побував. Володимир Лис та Надія Гуменюк ледве встигають давати автографи. Слава Богу, що зацікавлюють саме у невеликих містах, містечках і селах. І коли я чую, що приїхали з якогось села, заради того, щоб купити книжку в нинішній складній дуже ситуації, то я дуже цьому радію. В Миколаєві роблять дуже велику справу. Я дуже з того рада. Безперечно, книжка має бути скрізь, вона має бути в селі, вона має бути в маленькому містечку, вона має бути в великому місті. Пані Наталя тішиться, що має нагоду, не виїжджаючи із рідного міста, зустрітися з письменниками і купити книжки, бо не завжди може потрапити у Львів на форум. Так що не завжди є така можливість десь поїхати, бо різні хатні клопоти і життєві якісь певні труднощі не завжди дають таку можливість зробити. Але Миколаїв прийшли, придбали, подивилися. Приїжджають до нас, так. То теж велика подія. Різні автори приїжджають до нас, мають можливість поспілкуватися з ними. На книжковій толоці упродовж 2 днів автограф-сесії, творчі бесіди. А напередодні літератори і видавці їздили на зустрічі навіть у найвіддаленіші села району. Цьогоріч осучаснили формат програми для дітей, дорослих і молоді. Цього року в нас дуже гарно для молоді, є 6 площадок, і де буде дуже багато задіяно бардів, і такий мікс, і фантасти, тобто це щось нове, бо минулий рік ми пробували 3 площадки робити, і це вдалося, і цей рік ми перенесли, бо молодь така хоче на каві брейк сидіти, і щоб слухати письменників. Були й книжки із бісквіту і мастики. Так пластуни збирали гроші на свої проекти. Ми це збираємося на пласт. Всі кошти зібрані йдуть на розвиток миколаївської пластунів. Книжкова толока стала майданчиком і для неформального спілкування видавців та авторів. Марічка Крижанівська, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.